самий крепкий пасічник Полтавської області. Вітаю вас на своєму каналі, на своїй пасіці з двох вуликів. Самий крепкий, то ви поняли, що то було так в лапках або ззаду. От. Так що сьогодні я вдягнувся, плюс 30, але я вдягнутий нормально, так щоб бджоли не кусали. Ще рукавиці навіть візьму, тільки що буду отак, в шортах, але то нічого. От. Сьогодні хочу глянути, недавно ми викачали свій мед, коли то було десь 15-го числа. І вдруг там знов вони багато всього наносили. Ну багато, тобто маю на увазі в такій кількості, що можна буде знов качати. Так що буде щось чи не буде, зараз відкриваємо ті два магазини і дивимося. Так, маю я димаря, маю я вулика. Відкриваємо першого вулика. Так. А, стамесочку не взяв. Зараз виправлюся. Так, є стамеска. Подивимося, що у нас тут робиться. Угу. Все приклеєно надіжно. Надійно. О, починається. Жу-жу-жу. Навчив мене Альбінович ставити отут біля льотка. І щоб вони собі там залітали, залазили куди треба. Так, бджілки, ви, якщо захочете кусати, кусайте мене в рукавиці. А нижче колін не кусайте, бо я в шортах і мене буде боліти. Не можна робити різких рухів. Ой, впали. Такс. Ну що ж, колеги ви мої, бджоли, наносили ви мені медочку, дуже дякую. Глядачі медок облюбували, купили дуже багато. Купують капітально. Що в нас тут робиться? Зараз ми подивимося. Все приклеєне. До речі, дякую вам, глядачі, така шалена активність. І на телеграм-канал наш почали підписуватися, тому що там зручно, там є посилання, куди писати, щоб замовити мед. Не треба кожному окремо скидати. Так що добре, що підписуєтесь на телеграм-канал. Дякую, що замовляєте мед. Замовляйте, мед є. Альбінович продає мед. Ого, не вилазить. Я бачив в Ютубі, є така штука. Отака, береш і виймаєш рамку. Воно там зажимає якось. А то тянеш, тянеш. Ніц не виходить. Дивіться, є мед, тільки він не запечатаний. Але медок носять. А з тої сторони вже почали запечатувати. Меду повна рамка, тільки ще почали запечатувати. Тільки не запечатаний, він має бути запечатаний. Ставимо назад, дивимося далі.
наступну рамочку. Ось така ситуація. Медок появляється, але поки що дуже мало його є. Починають запечатувати. Так, а з тої сторони? Так само. Запечатують, сидять. Ставимо тою самою стороною рамочку. Отже, я провірив третю, четверту і п'яту. Саме більше в третій, четвертій, в п'ятій однаково. Мало, але є. Що там далі робиться? Так. 3, 4, 5. Виймаємо цю. Якась оса там завелася, в них літає. Я думав, що мені здалося. Ні? Точно, літає оса в Вуликові. Таке може бути? Але пахне воском. Вибачайте, вибачайте. Ребятушки. Вибачуха. Да, тут теж є, но. Дивіться, як сидять. Повністю голову туди запихнули. Що вони роблять? Ну і тут так само. Ставимо назад. Може, якби було менше рамок, вони б в ті рамки собі, ну, скоріше б заповнили ті рамки. Як ту осу вигнати? Ей, втікай звідси, втікай, о. Трошки треба вас. Три, чотири, п'ять, шість. А оця. Ну давайте аж того подивимося. Що тут робиться? Восьма. З тої сторони. А тут що робиться? Тут так як і скрізь. Десь виходить. Одна шоста меду з тої сторони. Ну і тут так само пару плямок таких, бачите? Якщо би, наприклад, зараз десь ще була, цвіла гречка, ще би тако тиждень почекати, і можна було б качати мед? Чи ні? Ще класно з ними працювати сьогодні. Я не знаю, чого вони такі класні. Такі лояльні до мене. Чи то вони тільки весною такі злі. О, та якась тяжка. Ця тяжка. А, то та, що мені, що я крутив і там мені вилізло. О, ну тут, тут повно меду. Бачите, яку я дирку зробив, як крутив? Не крутіть скоро медогонку. Тут медочку повно. Так, а з тої сторони, щоб не сповзнуло мені.
З тої сторони теж повно меду. Ну і вона така тяжеленька вже. Так, давайте назад. Але він не запечатаний. То означає, що качати його не можна. Та й нема ще тут що качати. Бджолам треба на зиму. Зараз. Все. Закриваю я того вулика і будемо дивитися оцього жовтого. Відкриваємо своїми червоними рукавицями наступного. Крило – невід'ємний атрибут. Ого! Ого-ого! Зашевелилися друзяки там, полосаті наші. Дивіться, скільки тут є бджіл. Вам не видно. Поставимо їх сюди. Ну що ж, хлопці, тут от зрозумійте, що прийшов Едік. Хоче дещо глянути. Ви поки що давайте на нижній поверх. Так, дивимося третю справа, так як я стою. Так, треба ткозати скача, щоб посередині рамку бере і виймає. Так, третя рамка повна меду, не запечатаного. О, а з тої сторони почали запечатувати. Десь запечатаний на четвертину. А там, бачиш, перших дві запечатані повністю. Мотивація виросла шалено до бджолів. Якщо раніше була думка весною їх продати, то зараз завдяки бджолам, завдяки вам, такої думки поки що немає. Тому що бджоли носять мед, ви його купуєте. А це наша робота, наша інвестиція, щоб воно якусь копійку приносило, якщо ми в нього вклали. І якщо ми потратили час от, виймати ті рамки, дивитися. Це в мене, ну якби... Ой-ой-ой, дивіться, ну тут то ті, що були, перших дві ми не зачіпали, не виймали, ті, що були запечатані. Перших дві, третя вже теж, тільки не запечатана ще, берем четверту. А мед такий смачний, мені здається, я ще в житті такого смачного меду не їв, що того, що він... Як би сказати, не власного виробництва, ну, з власних, з наших. Так, висповзає, висповзає. Ну, наш, перший. Може, того він такий смачний? А може, він дійсно такий смачний? Тоже повна рамка. Вам видно отак? Блищить. Повна рамка незапечатаного медочку. Ну і тут те саме. Значить, третя, четверта вже повні. Ще не запечатані. То я повторюю, щоб не забутися, щоб Альбіночові докласти. Альбінович скаже. Так. Будемо нічого не робити. Або будемо щось там, в общем, скаже, що робити.
Ну, якщо буде пару рамок запечатаних хоча б на третину, то чому б їх не викачати, як ви думаєте? Крім тих двох, що запечатані повністю в кожному вулику. О. Ну, тут не повна рамка меду, але є. О, з тої сторони вони, з тої сторони більше, і почали вже комірки закривати. Так, а ця? Дивіться, поприклеювали один до одного. Опа. Так, скоро в нас запланований такий захід, як боротьба з кліщем. Чи це боротьба, чи це профілактика, як правильно назвати. Ну, казав Альбінович, будемо пхати полоски. Я кажу, через льоточки. Він як почав сміятися, аж нічого мені не міг сказати. Певно, я так поняв, що не через людки вони пхаються. Ви мені кажете, дивись в інтернеті, ну я вже пояснював, що цікаво, так як колись навчалися, що просто от дивися, як хтось робить, як хтось тобі розказує, і коли ти научишся, коли ти без Ютуба отут біля вуликів. Так собі можна вважати, що ще не придумали Ютуб, і я навчаюся в Альбіновича. Ну, ця тяжка, тяжка. А що ж вона така тяжка і блискуща? З тої сторони має бути ще краща ситуація. Короче, звідки вони носять той медок? Молодці. Так що, дорогі глядачі, класний органічний продукт. Замовляємо. З вас замовлення, з нас відправка. Єсть. Контакт. Тут порожня, суха. Ну, коротше кажучи, процес пішов. Процес пішов. Ще буде тиждень такої шикарної погоди, жари такої. От, і вони ж будуть ще носити, я так думаю, якщо буде звідки. Може десь гречка ще цвіте, може десь ще так, якісь квіточки. Там якісь гарбузи цвітуть, ще там щось, кабачки. Отакі різні класні штучки. Так, дивіться, на цій рамці навіть розплод є в верхньому корпусі. Бджоли активні. Ну все, ситуація зрозуміла з тими корпусами, значить, накриваємо і докладаємо Альбіновичу ситуацію. Все, нарешті передівся, а то так жарко в тій куртушці. От. Але все класно, все, ситуацію поняв, докладаю Альбіновичу, він каже мені, що робити. Ви теж пишіть в коментарях, от ви ситуацію бачили, що далі робити. І ще одне питання. Віддаю я цього димаря, вже повертаю Альбіновичові. І треба мені купити свого. От при виборі димаря, на що порекомендуєте звертати увагу? Які вони бувають, якого краще не брати, якого краще брати?
Якщо знаєте, то підкажіть.